До Дня Святого Миколая 16 маленьких обдарованих вінничан отримують дарунки від успішних відомих людей нашого міста. Свої бажання діти напишуть у листі до Миколая. Меценати, в свою чергу, підготують сертифікати на придбання цих дарунків. Благодійна акція ця зветься «Крок до мрії 2012». Її проводить громадська організація «Розвиток-розвиток». Впродовж наступних 2 тижнів ми у наших випусках новин будемо розповідати про таланти учасників даної акції. Наша репортерка Марина Викатенко сьогодні розкаже першу історію. Вона про юну вінницьку художницю Інну Сивак. Мене звати Сивак Інна Іванівна, мені 11 років, скоро буде 12. Я десь намалювала около 20 малюнків. Ну, ходжу вже на цей гурток десь 2 роки, ось почався 3-й рік. Також люблю малювати і танцювати, ходжу на гурток танців також. І ще моє хобі – орігамі. Я б хотіла стати в майбутньому дизайнером, допомагати всім. Дизайнером я б хотіла стати в одязі, бути відомою. А що найбільше ти цінуєш в роботі? Ну, напевно, доброту, щедрість. Трудолюбива я дуже, працює в різних техніках. От її робота була на корі, потім робота карандашом, гуашкою. На камнях ви видели работаю. Есть работа соломкой, 2 у нее. Больше всего она работает гуашкой все-таки. Но сейчас купила, вот она, я смотрю, восковые мелки, хочет узнать эту технику, освоить ее.